цьому відео ви побачите рецепт кров'янки від пістинських волонтерів, які з початку повномасштабної війни ріжуть свиней. Кров'янка – це традиційна їжа на різні свята, і готують її саме тоді, коли ріжуть свиней. У цьому дворі здебільшого свинями і займаються, тому іноді тут невеликими партіями роблять цю кишку, щоб передати військовим домашніх смаків до особливих днів. Кишку можна споживати як холодною, так і гарячою, і в кінці відео ви побачите варіант подачі такої кишки гарячою. Здоровенькі були ви на каналі «Наші Бесаги», де ми досліджуємо та зберігаємо різноманітні рецепти української народної кухні. Якщо ви тут вперше, підписуйтесь на канал, по можливості підтримуйте волонтерів фінансово. І не забувайте ставити вподобайки, коментувати та поширювати відео, це також допомагає єднатися навколо добрих справ. Вже ріжеться і підготовлюється наступна свиня, а волонтери обробляють попередню. Тут є легені, ошийок і серце, ну це самі внутрішні, які... І більшість того кривавого м'яса, таке обрізки з кров'ю, бо то кров, вона і так йде до цього, до кров'янки, ти якраз ми це таке, котре з кров'ю ти обварюємо. Паралельно в цей день у цьому дворі проходило ще кілька кулінарних процесів. Ось, для прикладу, на печі топився смалець. А поки м'ясо вариться до готовності, перейдемо до основного складника кров'янки. Треба притримувати, бо то згустки і... Видовище, можливо, і для когось шокуюче, але зазвичай, коли в селі ріжуть свиню, всі складники максимально використовуються в приготуванні різних страв. Хто не знав, то використовується навіть кров для приготування кров'яної кишки. І просто у нас зараз нагріємо 20 хвилин, тоді треба помішувати, щоб вона має густина бути її, просто вона має мати кух. Ви її не пережарите, то її так, ну трошки смальцю я зараз ще дам жиру. То, щоб воно... До стінок не прилипав. Ну, нагрійся, прогрійся, вона має якби закипіти, але на малому вогні вона має бути. Лишня великий вогонь, бо вона пригорає знизу. До речі, чи знаєте ви ще якісь українські страви, де додається кров? Писали нам навіть колись і про особливий борщ. Діліться в коментарях своїми знаннями. Переміщуємось до баняка, де варяться м'ясні частини та голова на сальтисон. Потрібно періодично перевіряти все на готовність. Ні, ще не готово, то якщо тако... Ловиш, і воно про палець проходить, тоді готово. Це в мене така проблема. Це йдуть шкірки з цибулі такі. Це ми лупимо і просто в найколір дає і це. Ну і запах має, звичайно, свій запах. Тим часом кров доходить до потрібного стану і її знімають з вогню. Доходить до кондиції. Так, то вже більше нічого не треба. Вона вже загусла, отака. Бо вона не пережарилась. Ще можна чуть-чуть жирка дати. Жирок, цей, що сіварить. Кашу хлопці туди. Так поливаємо. Трошки, бо воно... Така еластичність вона буде. Помішали. Ой, не знаю, я зараз її прикрию. Вона собі якраз до готовності. М'ясо в баняку вже доготувалось і залишилося відібрати потрібні частини для кров'янки. Попередньо знімалося. Ну, це легені. Серце теж може піти. Хоча і з нього можна і зробити сальтисон, є вуха. Може, ми ще поки що облишимо його, аби обрати таке жирніше місце. Це що? Ну, більш криваве було. А цей ошийок, такий боковинка, вона була кривава. Таке, бо воно гречка хоче більше. Жиру, вона жирна має бути. Ще цей кусочок такий. Ми ще там з голови ще потім візьмемо. Нам ще треба трошки буде жирнішого. Але наша поки що не стоїть, бо голова вона ще ну, просто пропарюється, бо ця температура тут велика, вона ще не трошки пропарюється. Далі нарізають цибулю відразу для двох страв. Зараз і для паштетової, і для гречки, для кров'янки, точніше. Гречку висипають в теплу воду, щоб промити. Це руку трошки помішати. Ну, зараз її з'їду. Зараз це верхнє з'їду. А це верхнє зливає, щоб воно сплило. Легкий саме такий, так. Все злили, що пішло, то пішло, воно вже просто порожнє зерно. А тепер дружки.
ми війдемо туди, там зараз колеса будем. Рівнюємо. І має бути образно десь коло 3 сантиметрів зверху юшки залити. Це юшка з баняка, в якому варилися ці всі м'ясні частини. Дуже навариста і має в собі багато поживності. На плиту і щільно накриваємо. Потім помішувати будемо, але ще ні. На кухні прогрівався ще один баняк з м'ясом. Це на кашу хлопців, на гречинну кашу, на перлову, горох можемо. Які в нас крупи є, це з тих ми робимо. Нагадаю, продовжують роботу ці хлопці завдяки вашим донатам. Тут будь-то підсолити, так пережарюючи краще. Ну, вже дістає ось цей золотистий колір. Ось, ще трохи. Скільки було вологе, о, юшки, видиш, вона вже піднімається. Але вона ще ні, вона лише почала напарюватися. Добре. Це є м'ясо, яке йде до паштетової. О. Цю юшку ми зараз будемо використовувати, доливати, якщо потрібно буде, до кров'янки. Ці всі жири, які йдуть з м'яса, це все смакові ці якості, всі так само. З цього м'яса, ну, ми це все пропарили, а воно все всю тут лишило. І це все йде далі, щоб не пропадало, коротше. Все, вона готова. Нам головне, аби світло було. Якщо не буде, то будемо вручну молоти. Що робити? Нашого виходу. Зараз пішу. Поки гречка напарюється, хлопці розливають гарячий смалець, який вже стопився. Наливають його у звичайні банки з кришками або ж у харчові контейнери. Ось гречка вже готова і до неї проціджується жир, в якому смажилася до золотистого цибуля. Це одне стекло. Коли дочекалися електрики в розетках, почали перемелювати підсмажену кров. Після того, як кров перемололи, почали кидати цибулю. Консистенція відразу змінилася. Після крові та цибулі почали молити легені та жирне м'ясо, яке перед тим відібрали. Такі жирні, такі шкірочки там дівчаті, то це перемелись і це в гречці буде дуже добре. Ось так розсипався. І вона і не пригорівши, все. Це сюди йде консистенція. Тут кров і цибулі та, що ми пережарювали. Це з голови м'ясо. А теж тут. Так, це мусорокову вирішити до ложку не годить. Це виникає хто що хоче. Це перший раз так трошки воно ще розійшло, а і зараз буду приправи давати. Гречка вимішується з усіма складниками. Світло дали лише на годину, і вимішати все в електричній мішалці просто не встигли. Довелося вимішувати вручну. Взагалі виключення світла на роботу волонтерів хоч і впливає, але зупинятися ніхто не буде. У нас, ми виходимо з любого положення, бо якщо наші воїни виходять, і їм там не, як то кат, ще набагато гірше, та, ну, ще навіть ми не маємо ще рівняти до них. Ні, нас не зупинено, ми вийдемо з любих, як то кат, з труднощів і маємо далі продовжувати. У нас є своє таке світло, воно буде свічка, щось там запалили, що маємо лампу, от ті фонарики, до речі, отакі. Це все, все на дровах. А поки що є ці дрова. А це жир з, ну, з кістки, там вже шкірки варились, і це що йде до каші. Зараз трошки буду давати туди, але без жиру. Ну, ліпше розмішувати ці. Добре, літра жиру, от я вилив, що зібрав. Добре, тепер я можу давати, аби легше вимішувати приправи. Такі дві ложки перцю чорного меленого. Отако, дві. Перець, коріандр, така суміш спецій. І, а тут дві ложки. Сіль. Раз. Два. Три, чотири ложки. Після того, як спеції додалися, їх теж потрібно добре вимішати.
булочку. Я пробував вимішувати, воно не дається. Тому з рукою, хоча це так виглядає, що рукою не то, але воно так практичніше, бо я вижу дещо не вимішене. Крові достатньо, якраз нам віддає відтінок такий. Коли всі складники добре вимішані, можна трамбувати начинку в підготовлені кишки. Василь робить зручні кулі і кладе їх в шприц. А далі начиняється все, як під час приготування ковбаси чи будь-якої іншої кишки. Легонько набиваємо, але далі її маємо робити порційно. Ділимо пополам, так по половинці. І ось так. Опа. Це нам не потрібно тих клямбрів, таких, хто є спеціально для сосісок. Ми просто їх перев'язуємо. І воно зручно просто розігріти їх. В кінці кров'янка зав'язується шнурком. Все. Продукція готова. Кишка набивається не дуже туго, щоб її можна було перев'язати і щоб під час цього перев'язування сама кишка не лопала. Я її проганяю, я там запас лішею десь коло 10-15 см кишки. От. І чуть-чуть рукою прогнув. Ну і так точути, коли ну так вона має піддаватися. От. І отак от трошки прогнув і підогнув собі під такий розмір, який має бути. От. Тим часом гріється баняк з водою, в якому будуть пропарюватися паштетова та кров'яна кишки. До речі, діаметр кишки приблизно 35 мм. Довжина порційної кишечки виходить 5-6 см. Василь навіть згадує, що таку кишку і на весілля готують, і подають з особливою стравою. І тушена капуста з м'ясом така, вона якраз одне з одним воно пасує. І 100 грам. Могли і квашену робити, могли і таку, але вона з кишкою більш підходить для їди. Вона така, знаєш, смакує. Приблизно вийшло до 15 кілограмів виробів. Перед кишкою пропарювалася паштетова ковбаса. Рецепт цієї паштетівки покажемо в майбутньому. А тепер переходимо до пропарювання кров'янки. Водечко тут. Ділимо на дві таких партії, тому що якщо би це все кинути, воно забере температуру цю довше її треба. Так ми на дві партії. Температура води повинна бути постійно 80 градусів. І саме при такій температурі кишка має пропарюватися 15 хвилин. Поки лежить вистигає перша партія, Василь закладає другу в баняк. Коли кишку виймають, вона є дуже світлою, але коли вистигає, набуває темнішого відтінку. Кишка – це такий продукт, який довго не збережеш, і краще їсти свіжим. Звичайно, можна завакуумувати і покласти в морозильну камеру, але в цей раз продукція поїде відразу. Василь теж буде їхати. Зараз поїздка буде на схід на слідуючий тиждень, і це все. Брати з собою. В кожній продукції є брак, десь лопнуло чи прорвалося. І зараз за допомогою цього браку ви побачите, як споживають таку кишку гарячою. Викладають на пательню кишку, а поміж нарізані шматки сала. І на малому вогні, щоб не горіло і поволі сало топився жир, кишка прогрівається і поступово краєчки обсмажуються. Через деякий час можна все перевернути і продовжити смаження до рум'яної скоринки з іншого боку. Ну і ось кишка в розрізі. Така українська смакота, яка дуже рідко, але теж їде на фронт. Дякуємо за перегляд, віримо в Збройні Сили України, разом до перемоги!